велике діпиш. І сьогодні Анна Жбат. І ми знімаємо відео тип людей літом. І поїхали. Нарешті літо, можна виспатися. Ну і славно поспала. Яка година? 29 серпня! О! Нарешті літо. Можна починати вчити уроки, тому що наступного року буду вчитися добре. Геометрія. Почнемо. Прочитала на наступний клас. Можна повторювати на наступний рік. Яке зараз число? 2 червня? Встигну ще до 5 курсу повторити. Сіганчики, я повернулась. Аня, пішли гуляти. Чекай, чекай, що на себе. Нарешті літо, можна робити багато крутих фоточок. О Боже, яке тут все гарне, навіть не знаю, що сфотографувати. Боже, яке все гарне! Сам час, щоб поїхати на город. Так, що ягоди треба зібрати. Іди читати літературу на літо. Зараз тільки 21 червня. Встигну ще все прочитати. Так. 20 серпня можна йти читати літературу. Добрий день. Добрий день. Можна, будь ласка, літературу на літо? Тримайте. Це все? Чи це тільки половина? Це менша частина. Іншої в нас нема. Ось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій, на її канал, Сурян. На мій канал. І на наш інстаграм. І на наш інстаграм, ось тут, та назви. Кіті мявкає. І думаю, це значить... То вона каже підписуйтесь. Па-па!